Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 червня – п'ятниці. Сьогодні у випуску. Близько 150 учасників бойових дій в Афганістані зібралися сьогодні на площі Незалежності з рядом вимог. Приводили до тями, бинтували та заживляли. 26 санітарних постів з усього міста зійшлися на поєдинок, аби довести свій медичний професіоналізм. Унікальний спорт для унікальних дітей. У Сумах малеча з діагнозом ДЦП підкорює техніку карате. Страйк афганців. Близько 150 учасників бойових дій в Афганістані зібралися сьогодні на площі Незалежності з рядом вимог. Якщо їх не почують, погрожують провести безстрокову акцію по всій області. У переліку першочергових питань, що хвилюють афганців – відновлення роботи Координаційної ради та Центру військово-патріотичного виховання, який діяв у міському парку імені Кожедуба. Ще одна вимога до Володимира Шульги. Этот человек нарушает закон. Он занимает две должности. Главы администрации и депутата Верховного Совета. Пускай определится. Мы не согласны с его кадровой политикой. Перечень вопросов у нас огромный. Он требует решения. Сейчас у нас предварительная акция. Но если мы не получим в ближайшее время, в течение недели, ответ на каждый поставленный вопрос, то мы оставляем за собой право на бессрочную акцию по всей территории области, во всех районах. Радник голови облдержадміністрації Віктор Бобиренко вийшов до мітингарів і, вивчивши підняті питання, одразу до відповіді та запропонував план дій. Вимоги їх в більшій частині справедливі і їх потрібно виконувати. Зокрема, ми обіцяємо зібрати координаційну раду прямо зараз в залі апаратних засідань. Фінансування Сумського обласного клінічного госпіталю зараз проводиться за розрахунку 15 гривень. При розподілі вільного залишку, я думаю, що ця сума буде збільшена як мінімум в півтора рази. Єдине, що я можу сказати, зараз держава однозначно після секвестру бюджету не готова виконати пункт 7 програми по забезпеченню житлом учасників бойових дій та інвалідів. Чи склався діалог між обласною владою і учасниками бойових дій на координаційній раді, стане відомо вже незабаром. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Після освячення робочого кабінету новообраний мер Сум отримав благословення від духовенства. Олександр Лисенко говорить, для нього, віруючої людини, духовна настанова – це додаткова відповідальність за громаду міста. Попередень свята Трійці очільник міста йде до Воскресенського храму, аби отримати благословення від владики. Єпископ Сумський та Охтирський Української православної церкви Київського патріархату після спільної молитви за процвітання міста та добробут громади дає настанову новому очільнику. Ви людина перевірена в часі, і люди сумчани одностайні були в виборі, наші парафіяни, вони вас знають як глибоковіруючу православну людину, людину патріотичну, людину небайдужу до свого міста, до традицій нашого міста. Щоб Господь допомагав вам мудро управляти, Господь надавав витримку, рівновагу, бо сьогодні, вручивши жезл нам від нашого древнього козацького міста, жив надії, що вибрали найкращого мера. Олександр Лисенко, віддавши шану давнім міським традиціям, помолившись за Україну та рідне місто, отримав благословення і запевнив, що відповідально ставитиметься до своїх обов'язків і не підведе громаду, яка його підтримала. Це духовна настанова – служити людям і відповідальність. Ольга Галицька, Наталка Лисенко, Сергій Матенко, АТВ. Бій за життя. До того ж, не свої. 26 санітарних постів з усього міста зійшлися на поєдинок, аби довести свій медичний професіоналізм. Приводили до тями, бинтували, заживляли. Як то було на власні очі, бачила Наталка Лисенко. 25-та ювілейна битва тих, хто готовий боротися за життя інших. Санітарні пости з різних організацій міста готові доводити свої вміння та майстерність.
протигази, ноші та повний набір медикаментів. Майже три десятки команд готуються до поєдинку за звання кращого санпосту міста Суми. Для когось це вже традиційна зустріч, а хтось пробується вперше. Можемо шину наложити, першу медичну допомогу, що ми промити рану, ну, чувства привести. Поки що не приходилось приміняти все це на практиці. Теоретично ми все ізучили. Вот, надеемся, сейчас мы не подкачаем, займем одно из призовых мест. Ну и по ходу действия будем стараться, чтобы не растеряться в сложной ситуации. Збираються силами і наймолодші учасники. Студенти педагогічного вишу теж готові рятувати людські життя. В общем, все можемо зробити. Все, що треба, то і зробимо. Без виключення. За кілька хвилин Сергій мав можливість закріпити свої вміння не словом, а ділом. За нижні кути щелепи ми нажимаємо і відкриваємо рот. Дивимося, чи немає там постороннього предмету. Якщо є, то ми наклоняємо голову в бік. Ну, і пальцями питаємося його достати. А поки молодь вчиться, старожили запевняють, така школа не буде зайвою. Некоторі, звісно, відносились до цього немножко легкомисленно, але коли от столкнулися з різними життєвими обставинами, знання даються, особливо для жінок, дуже важливі. Ті ж, хто з року в рік організовує ці змагання, визнають, нині тема невідкладної медичної допомоги особливо актуальна. К великому сожалению, на території України ми маємо кров, маємо гибель людей, і я глибоко убежден в тому, що ці соревнования актуальні, як ніколи. Потеря сознания, там, сердечный приступ, кровотечение, переломы – это то, что сегодня встречается на улице. То есть с терапевтической патологией – это сердечно-сосудистые примеры, там, инсульты, инфаркты. Різні життєві ситуації, різні підходи. Один за одним учасники пробують рятувати життя в штучних умовах. Ми оказували допомогу першу потерпілому, який працював за комп'ютером і знепритомнів. І як допомогли? Допомогли. Врятували. Найвищу майстерність показали медики заводу Фрунзе. Саме вони посіли перше та друге місце. Якщо чоловік тепер, от хтось із наших дівчат окажеться в місці, де пройде якесь неприємне происшествие, вони зможуть оказати першу допомогу. Це і наложення жгута, це і наложення пов'язок, це при обмороженні, при пораженні електричним током. Третьою стала команда електроавтотрансу. Втім, це той випадок, коли головна участь, а не перемога. Бо тепер щонайменше 2,5 сотні людей знають, як боротися за життя. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. У випускників вишів стартує гаряча пора. Виходячи зі стін «Альма-Матер», студенти йдуть на пошук роботи. Але щастить далеко не всім. Працевлаштовуються за фахом лише близько 20%. Нині на ринку праці максимум попиту, мінімум пропозицій. Ось чому заковика, проблеми молоді з вищою освітою, говорять фахівці. Сьогодні диплом не є запорукою працевлаштування. Особливо непросто знайти роботу юристам, економістам та банкірам. Їх випускають значно більше за потреби. Натомість існує гострий дефіцит робочих рук. Для розвивающейся економіки все-таки в більшості своєму потрібні робочі професії. Для того, щоб були у нас слесаря, сантехніки, токаря, машиністи. Директор міського центру зайнятості озвучує ще одну проблему. Сьогодні ринок праці потребує 500 бухгалтерів. Це дивина, здавалось би, ніхто не хоче працювати з бюджетом, всі хочуть мати комерційну основу. Юристи кваліфіковані, які би роботодавці відсуджували великі гроші. Правовід не проходить. Юстиція, прокуратура, суди беруть тільки спеціалістів із Київським університетом державним, Одеською юридичною академією, Харківським. Аби забезпечити себе роботою та вибороти місце під сонцем, треба покладатися лише на себе, додають фахівці. Звернення до служби зайнятості – це крайнощі. Якщо людина сама не могла знайти роботу, якщо вона протягом навчального періоду не получилося, не, значить, до служби зайнятості. У нас у минулому році в цей період було 1500 вакансій по області. Сьогодні їх мається 1000. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ.
Унікальний спорт для унікальних дітей. У Сумах малечі з діагнозом ДЦП підкорюють техніку карате. Рідкісний гурток у місті існує вже 2 роки. Нині ж здають іспити. Чи все вдалося, знають наші журналісти. Історія спортивного гуртка для особливих дітей почалася з однієї дівчинки. Я їхав в маршрутці, побачив дівчинку Каріну, можу вам показати її, і поговорив з мамою прямо в маршрутці, пригласив. Але вони якби одразу не прийшли, а немножко не вирішилися і пригласили зі своєї сторони. За 2 роки назбиралося 15 юних любителів карате. Тут до кожного свій підхід. Кирило не ходить, втім це не заважає йому боротися. Я люблю займатися. Мені дуже подобається займатися. А чим саме? Я люблю кату. Щоб виразити подяку, там треба зробити поклон і сказати рей, ось. Мене приваблює те, що тут можна навчитися терпіти, тут можна навчитися терпінню, спілкуванню з навколишнім світом. Рік вчилися, нині ж здають іспити на підвищення кваліфікації. Підтримати дітей прийшли і батьки. За своїх чад не хвилюються, бо ж результати говорять самі за себе. Дуже довольні цими всіми результатами, звісно. Довольні, що наші діти посещають такий кружок, що взагалі в Сумах є для таких наших дітей такі от спеціалізовані кружки. Довольні всім, звісно. Головне, що у дітей є бажання сюди ходити. Лучше ребенок ходить, двигається лучше. Як говориться, головний рекорд – здоров'я. Першими іспит здають найменші. Доводять, що гідні прикрасити кімоно жовтим поясом. Ні. Так. І вон в той кущі. Го. Старші ж ідуть на підвищення, аби замінити жовтий на оранжевий пояс. Старання дітей оцінюють незалежні судді. Жодну дитину не образили. Екзамен вдався, я їх бачив на минулій атестації, коли вони здавали екзамени в минулий раз. Результати, звісно, є. Є результати, є хлопці, які набагато краще роблять. Тренуються, це одразу видно. Тренери та діти мріють, аби їх старання бачила вся Україна, але поки таких змагань національного рівня немає. Та сумські каратисти вірять, що стануть початківцями, бо вміють боротися за свою мрію. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Команда АТВ вітає наших колег зі святом, з Днем журналістів. А я, в свою чергу, бажаю вам вдалих вихідних та гострого слова. До зустрічі.